Дніпро – це не просто місто та команда. Це єдине ціле, і ми всі завжди йдемо до більшого та прагнемо кращого. Тому бажаємо, щоб в новому році ми вийшли в омріяні Єврокубки та разом повернули місту цю неповторну атмосферу. Ми обіцяємо віддавати всі свої сили задля перемог та вашої гордості за результати. А вам, наші вболівальники, ми бажаємо палко підтримувати нас, як ви вмієте. І разом ми зможемо все. Дніпро, вперед, до нових перемог!